Добрий день, шановні колеги. Ми починаємо наш брифінг Міністерства внутрішніх справ, присвячений виявленню тіла громадянина Білорусі Віталія Шишова у Києві сьогодні зранку. Брифінгу беруть участь голова Національної поліції України Ігор Клименко, а також, можливо, уточнять відповіді на певні ваші питання, також заступник начальника головного слідчого управління Національної поліції України Євген Колесник, а також начальник департаменту карного розшуку Національної поліції України, полковник поліції Вадим Дзюбінський. Ще хотів би зауважити, що прошу з розумінням поставитися до того, що той обсяг інформації, який нададуть поліцейські, це саме той вичерпний обсяг, адже слідство тільки розпочато і певні процесуальні обмеження, якими вони поки що обмежені. Ігор Володимирович, вам слово. Доброго дня, шановні представники засобів масової інформації, шановні колеги. Ми маємо на меті відкрито довести ту інформацію, яку маємо на даний момент щодо трагічної події, пов'язаної зі смертю громадянина Республіки Білорусі Шишова Віталія. Хочу пару слів сказати, яким чином відбувалися вчора події, те, що нам відомо, і те, що ми будемо далі розслідувати. 2 серпня, вчора о 8 годині 58 хвилин, Віталій вийшов у своєї квартири, свого будинку, для того, щоб направитись в бік лісового масиву. Він проживав на вулиці Ударіна в місті Києві. Це напрямок на Житомир, Житомирська траса. Камери відеоспостереження, які знаходяться в під'їзді будинку, зафіксували якраз і час виходу, і саме громадянина Шишова, в чому він був одягнений і так далі. Після цього наступний час, про який можемо говорити, це 15 година 18 хвилин, теж вчора, 2 липня. Надійшло повідомлення, 2 повідомлення. Перше – до Святошинського районного управління, головного управління Нацполіції в місті Києві. Друге повідомлення – до головного управління Національної поліції в Київській області. Повідомлення було від співмешканки Віталія. Віталій, хочу сказати зразу, що він, ви всі знаєте, очолював білоруський дім в Україні. Співмешканка заявила, що саме зранку пішов на пробіжку і не повернувся до цього часу міський мешканець. Зразу після цього на місце проживання виїхала слідча оперативна група, поліція, кінологи. До цього долучились представники військовослужбовців Національної гвардії, долучилися небайдужі люди та громадяни-волонтери. Пошуки продовжились до 22 години. Я прошу слайд показати, для того, щоб було видно. Так. З лівої сторони слайд, якщо подивитись, місцина, де ми проводили ці пошуки, достатньо велика лісова територія, закущована територія і важко прохідна. Тому кілька годин ми з волонтерами займалися пошуками Віталія. Наступила темнота і вирішили пошуки продовжувати о 5 годині ранку сьогодні, 3.07. За ніч ми розбили всю територію лісового масиву на відповідні квадрати. Додатково задіяли працівників поліції та Національної гвардії. І за 2 години 40 хвилин, приблизно о 7.40, було знайдено тіло трагічно загиблого працівника Шишова Віталія. Ще вчора, 2 числа, після заяви співмешканки Віталія, нами відкрито кримінальне провадження. За ознаками злочину передбачено частину 1 статті 115 Карного кодексу України. Це умисне вбивство. На даний час ми проводимо комплекс заходів з метою встановлення усіх обставин смерті потерпілого. Вилучаються всі відеозаписи з камер, допитуються можливі очевидці та свідки події. Слідчими перевіряються можливості версії вчинення злочину, зокрема вчинення самогубства або скоєння умисного вбивства з імітуванням самогубства. Це на даний момент. Все це ми можемо дізнатися відповідно після опитування свідків,
після аналізу з відеокамер, який сказав, проведення слідчих експериментів та ряду експертиз судово-медичної, гістологічної, токсикологічної, трасологічної, медико-криміналістичної та молекулярно-генетичної. Крім того, ми паралельно вивчаємо спосіб життя потерпілого, його громадська діяльність. Зразу хочу показати кілька слайдів. Перший слайд – це з місця теж трагедії. Поверніть назад, будь ласка. Мобільний телефон, який знаходився, який ми знайшли сьогодні о 7 годині 40 хвилин, безпосередньо біля тіла Віталія. Далі, прошу. Це зі слідом пеньок. Я зараз до цього ще повернусь, вивчаємо, чий це слід, чи це саме Віталія слід, чи ще когось. Ну і, звичайно, дуже погано видно, але щодо пенька, дивіться, зріст, висота від зашморгу до землі 3 метра 8 сантиметрів. Висотка першого пенька 60 сантиметрів, другого пенька, який рядом знаходився, 50 сантиметрів, поруч ще такий же є пеньок. Висота Віталія, зріст Віталія 1,85 сантиметрів. Прошу наступний слайд, якщо є. Так, і саме ця петля, і саме ця мотузка, на якій ми виявили тіло потерпілого. Ви бачите, що мотузка складена в 4 слої. Далі всі подробиці ми зможемо після проведення відповідних експертиз вам вже більш докладно довести. Це все, що є на даний момент, і я просив би вас, якщо є запитання, їх задати. Також, як вже було представлено, начальник департаменту кадрового розшуку і перший заступник начальника головного слідчого управління Національної поліції України теж готові відповісти на ваші запитання. Журналісти, я дуже прошу формулювати питання біля мікрофонів. Вони є зліва в мікрофон зразу і вони є справа. І представляйтеся під мікрофони, підходьте і представляйтеся, будь ласка. Зліва прошу. Друзі потерпілого запевняли про те, що в нього начебто був зламаний ніс. Чи можете ви підтвердити чи не підтвердити цю інформацію? У нього на даний момент те, що визначено, це ссадини, просто здерта шкіра на носі, на лівому коліні і на грудях. І якщо не зраджує пам'ять, невелике потертя на верхній частині лівої губи. Це все, що є на сьогодні. Це характерно для разового падіння, як сказали експерти. Деталі всі будуть згодом після експертних досліджень. З правого боку, прошу представляти. Радіо «Свобода», Мар'ян Кушнір. Запитання до Національної поліції. Чи було відомо Національній поліції про стеження за Шишковою? Що це за люди, якщо так? І чи є спробу цього співпраці Службою безпеки України? Дякую. Хочу запевнити, ми перевірили всі звернення громадянина Шишова, які, можливо, могли б дійти до поліції. Таких звернень не було ні в минулому, ні в цьому році. Це раз. Якщо буде отримана в ході досудового розслідування додаткова інформація, про яку ви говорите, звичайно, ця інформація зразу буде терміново передана відповідним службам. Дякую. Ліворуч, є запитання з цього боку? Рейтерс, у мікрофон, будь ласка. Ройтер Сергій Крадій. Ті знайомі друзі загиблого, з якими ми говорили, вони казали, що вони, до речі, сказали, що він не звертався, теж підтвердили до поліції, але казали, що в них були сигнали, начебто від СБУ, про те, що може бути загроза для життя білоруських активістів взагалі і так далі. Питання наступне. У нас був Шеремет, у нас був Ронінков, у нас тепер є ще один загиблий, ми не знаємо з яких причин. Чи займається українська поліція, правоохоронна система пошуком, виявленням можливих агентів, можливих працівників спецслужб,
сусідніх держав і чи є якась взагалі інформація, чи ці версії розробляються, тому що виглядає, що це може бути пов'язано з ним. Про те, що ви говорите, це не функція національної поліції. Ще раз можу повторити, про що я тільки що говорив. Якщо буде подібна інформація у національній поліції, вона зразу буде передана до відповідних правоохоронних органів, які функції розкривати подібні злочини і коментувати подібні факти. Дякую. Чи є ще запитання? Праворуч, ліворуч? Друзі, колеги? Яка основна версія, яка зараз розглядається? Я вже сказав, це самогубство і вбивство з імітуванням самогубства. Це дві версії, які розглядаються основні. Хоча ми не відкидаємо, можливо, під час розслідування будуть і інші версії. Чи є ще запитання? Прошу представлятися і мікрофон задали. Телеканал «Прямий», скажіть, будь ласка, чи відомо вам, можливо, стежили за цим громадянином? Чи якась така інформація є? Ні, на даний момент такої інформації в національній поліції відсутні. Дякую. Чи є ще запитання? Довідково хочу вам просто для інформації додати, що в 2021 році, за півроку 2021 року, кордон України на в'їзд перетнули 115 тисяч громадян Білорусі. У 2020 році 465 тисяч перетнули громадян Білорусі на в'їзд. До карантину у 2019 році 2 мільйони 340 тисяч громадян Білорусі перетнули кордон України на в'їзд. Чи є ще запитання? Будь ласка, скільки за півроку цього року 115 тисяч громадян Білорусі перетнули на в'їзд, це відомості Держприкордонної служби. Можливо, декілька разів, але це факти перетину в'їзду. В карантинному 2020-му 465 тисяч громадян Білорусі в'їхали в державу, а в докарантинному 2019-му 2 мільйони 340 тисяч. Громадян Білорусі в'їхали в нашу державу. Можете? Давайте ви, а потім ви. Михайло Гралюк, телеканал «Дом». Чи можна вважати ймовірним ці ошкодження на обличчі та тілі за сліди від побиття? Це має стати виключно експертиза. Які експертизи вже на сьогодні, експертизи, які я довів, вже на сьогодні день призначені. Давайте дочекаємось їх результатів. Прошу вас, представтеся. Новини Суспільного, Тамара Митричук. Уточніть, будь ласка, на якому рівні зараз відбувається розслідування, які задіяні сили, якщо можна уточнити, чи створений якийсь штаб, який збирає додаткову інформацію від співвітчизників чи від громадян України? Дякую. Президент, сотрудник начальника Головного слідчого управління Євген Колесник. В даний час з метою більш якісного розслідування прокуратури міста Києва підслідність визначена за слідчим управлінням, значить створено слідчу оперативну групу міста Києва. Створено слідчу оперативну групу, на даний час ще йде відпрацювання навіть місця подій. Значить, є вже група, яка збирає відомості по кожний підрозділ по своєму напрямку. Це відомості узагальнюється. На жаль, ще пройшло мало часу, щоб вам більш детальніше сказати про виконану роботу. Ну, можна сказати, що якийсь посилений підхід до... Є. Також до розкриття вказаного злочину і до відпрацювання загалом всіх версій по кримінальному провадженню задіяний службовий склад кримінальної поліції центрального апарату. Не тільки карного розшуку, а й інших оперативних підрозділів. Тому насправді подія перебуває на особистому контролі керівника Нацполіції і, звичайно, склад поліції посилений. Чи є ще запитання? Якщо немає, то ми вам дякуємо. До побачення. Дякую.